Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Наприклад, про справу, про яку в Україні воліють мовчати. Взагалі цього ефіра могло і не статися, але мені в руки потрапили документи, аудіо- і відеофайли судових засідань, інформація з НСРД, якою займалося НАБУ. І от сьогодні ми будемо говорити про справу, про яку в Україні воліють, якщо не забути, то точно помовчати. Говорити ми будемо сьогодні з депутатами попередніх скликання, екс-головою правління енергомережі України і фігурантом справи НАБУ Дмитром Крючковим. Пане Дмитро, вітаю вас. Добрий день, Переслав. Пане Дмитро, а чому ви вирішили заговорити? Ну, тому що коли навіть мені потрапила інформація про цю справу, я відверто не міг її згадати, чесно. І багато чого не знав. Але ви вирішили сьогодні все ж таки заговорити. Що вас підштовхнуло? По-перше, я не був почутий, навіть не мав можливості виступити у судових засіданнях під час судового засідання, оскільки вже 12-й рік іде слухання, досудове розслідування та слухання за цими обставинами, фактами і обвинуваченнями. І у судових дебатах мені не надали можливості виступити, не надали можливості взагалі представляти свої інтереси в цій судовій справі. І таким чином зараз я та мої помічники готують весь спектр матеріалів для передачі до правоохоронних органів, оскільки за моїм переконанням і за переконанням інших учасників процесу, включаючи потерпілу сторону. А хто у нас потерпіла сторона? Вибачте, будь ласка. Це державні підприємства, державні обленерго, зокрема, декілька державних обленерго. Я чому запитую? Тому що коли мені розповіли про це люди з правоохоронної системи, вони сказали, це дуже цікавий кейс, як людину зробили ЦАПом відбувала, а ті, хто контролювали схему, уникнув будь-якої відповідальності. І я сказав, дивіться, будь-якою неможливо, ну якось це повинно бути. І тоді мені порадили, а ти поспілкуйся. Ми поспілкувалися. Далі я відверто здивувався. Розкажіть, будь ласка, от фабулу справи, у чому вас звинуватили? А якщо, можливо, так більш-менш людською мовою, неформальною, щоб ви могли всі зрозуміти. Простими речами, головні тези обвинувачення полягають у виведенні грошових коштів, особливо в великих розмірах, з енергосистеми України. Подальшої конвертації та легалізації цих коштів у вигляді придбання окремих активів, досить відомих на сьогоднішній день в країні. А якщо не є таємницею, які, наприклад, активи були куплені на ці гроші, які виведені були з енергомережі? Наприклад, Абанк, який належить... Ви купили Абанк? Купив, на жаль, не я, купила сім'я Суркісів, Григорій та Ігор Суркіси, і в подальшому частину переоформили на членів своєї родини, проте залишаються володіти цим банком, досить прибутковим на сьогоднішній день. Дивіться, я хочу зрозуміти, секундочку, є люди, які вивели гроші, які їх отримали, і навіть придбали якісь активи. Тож це можна прослідити через банківські процеси, через все інше. Це одна історія. Є судовий процес. І от в судовому процесі вас звинувачували в тому, що ви виводили гроші. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, що там було? Ну, давайте відверто. Процеси, що трапилося, і хто був залучений до чого. Бо, якщо дивитися на цю справу з того, що ми знаємо, ви один з якимись невідомими особами вивели якісь невідомі гроші з державного сектору, а потім чомусь не ви придбали ці активи. Так все ж таки, були невідомі особи, чи вони відомі? Хто? Невідомі вони... мені розказати просто все, щоб люди зрозуміли, про що йде мова? Невідомі вони тільки на думку керівництва НАБУ. Насправді всі матеріали
справи в прямому сенсі гравітують навколо прізвища Григорія та Ігора Суркісів. Проте з очевидних або невідомих причин у кожному обвинувальному акті фігурує фабула про те, що вирішальний вплив на діяльність енергомережа вигодоотримувачами були не встановлені слідством особи. І це саме ці невстановлені особи і були вигодоотримувачами. Проте, на жаль, за 12 років, от з моменту порушення першої справи набув 4 квітня 2015 року, вже 12-й рік шукають правоохоронні органи цих, не можуть встановити цих осіб. Почекайте, ви мені надали навіть відеофайли з судового засідання. І там ці невстановлені особи зачитуються з матеріалів НСРД, слідчо-розшукових дій, які проводили, якщо я не помиляюсь, ані ви, ані суд, а працівники НАБУ. Я правильно розумію? Ну так, трапляються такі метаморфози А як? Вибачте, під дайте я час поставлю. судових засідань. Пане Дмитро, вибачте, я зараз поставлю відео, а ви мені потім його прокоментуєте. Будь ласка. Ой. Оголосити. Вибачте, секунду, це трохи пізніше я поставлю. От зараз це. Оголосити. Маленький вопрос, это я. Смотрите, если сейчас отправляем на R, да, да, или он уже лежит на улице Московской, или через 10 минут будет у вас. Да, сколько, я значит... Все сколько? 18, 20, 20 миллионов, 20, 18, ну пускай вези ко мне в офис. Все, я тогда Ростику скажу, что... А нет, Ростику скажу, что я ему позвоню, что ему отдам, и он мне поменяет. Речь идет о Ростиславе Лейбзон или Рабзон, это муж дочери Суркиса, который занимался этими операциями по конвертации. Вот я на работе сегодня, и дальше речь идет о передаче денежных средств. На следующей странице разговаривает Светлана Александровна, разговаривает с моим одним охранником Андреем. Андрей, слушайте, нужно поехать в Саваш, это ресторан Саваш, там где забирали часто наличные денежные средства для указанных джентльменов, забрать деньги, завести 600 тысяч долларов, имеется в виду, завести прием Игоря Михайловича. То понятно, да? Ну, прокурору непонятно, я думаю, что всем в зале понятно. Вот. На установленную особу Игоря Михайловича, да? Да, Игорь Михайлович, остальное, да, до 600 заведите Игоря Михайловича, остальное заведите в офис Наташи и так далее. Дивіться, це перший раз, коли я почув, що не встановлені особи, але відомо, що Ігор Михайлович. Але є ще один момент. Ну, дивіться, те, що я бачу. Перша розмова від 21 січня між вами і Ігорем Михайловичем. Дима, мы же провели переговоры по Одесской ТЭЦ, Саша туда съездил, мы там обо всем договорились, там договорились на 3 с ними, ну, короче говоря, я тебе сейчас сброшу телефон, там ты встретишься, Саша, ну, ты понял, какой Саша, перезвонил, надо до 25 числа, там же суть, что если обо всем договоримся, надо не тратить деньги, ни вы, ни они, мы с Сашей обо всем договоримся, ты понял меня, он там приехал к нам, мол, давайте пополам, мы сказали нет, у нас обязательства. Ну, Саша, я так понимаю, Саша, я не знаю, хто це, якщо скажете, це супер, але Ігор Михайлович знову з'являється двічі. То про кого йде ж мова? І звідки з'явилися невстановлені особи в справі? Поясніть, будь ласка. Ну, про те, хто це такий, доповідає суддя-доповідач апеляційної палати ВАКС, оскільки оголошуються матеріали досудового розслідування, матеріали негласних слідчих дій і в подальшому, звісно, окрім розмов, наявні і банківські перекази, і факти передачі, десятки фактів передачі грошових коштів безпосередньо Григорію та Ігорю Суркісам. Банківські перерахування і достатньо там десь сотні документів, які є підтвердженням цих обставин. А питання, чому саме, із яких підстав, із яких міркувань була надана команда не встановлювати цих осіб протягом
майже 11 повних років. Ну, це питання скоріш не до мене, а до органів досудового розслідування НАБУ. Ну, на мою думку, як учасника процесу, і як ви бачите, усіх в судовій залі все достатньо очевидно та однолінейно з точки зору розуміння, поза розумним сумнівом. Проте маємо те, що маємо. Почекайте, давайте розберемось. Я просто хочу розібрати всі справи. Так, були енергомережі. З цих енергомереж виводилися гроші. Яким чином на приватну особу Суркіса можна було вивести гроші з енергомережі? Це було зроблено там під примусом, ще щось. Але мене цікавить інше. Якщо це є документально доведеним фактом, чому ніде немає ніяких звинувачень в бік його? Це перше запитання. Друге запитання. Факти, я от читаю просто деякі моменти про те, про які ви мені надіслали, і там є моменти про завезення грошей в офіс Суркісу. І це проговорюється. Це проговорюється в НСРД. Ще раз, НСРД робила НАБУ, але далі в обвинуваченні вони пишуть невстановлені особи. В який момент Суркіс став невстановленою особою? Я хочу, щоб зрозуміти це. Чи можете ви пояснити цю трансформацію і як гроші з державних структур перетікали на рахунки Суркісів або трансформувалися в кеш? Поясніть, будь ласка, це все. Ну, перше, це питання прозвучало в загальному ефірі ще в 2019 році, коли я повернувся до України і давав перші свідчення у суді, і тоді надав фактичні обставини отримання керівником НАБУ перших 500 тисяч доларів США, після чого через декілька буквально днів тодішній керівник САП Назар Холодницький повернув мені закордонні паспорти, і якщо такий каламбур доречний коли мова йде про Суркісів, відфутболили мене з України, винесши причому постанову НАБУ про загрозу життю та здоров'ю та вжиття заходів безпеки щодо мене. Тобто мотивували таку необхідність, щоб я залишив Україну. Причому ані будь-яких обмежувальних заходів ніколи протягом всіх цих років щодо мене не було застосовано. Можна я зачитаю, я вибачаюсь, щоб ні у кого не було ніяких запитань. До Національного бюро 15.04.2019 надійшло звернення заступника Генерального прокурора України, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницького Назара Івановича щодо вжиття заходів безпеки відносно підозрюваного Крючкова ДВ у відповідності до статті 6 Закону України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, стаття 16 Закону України про Національне антикорупційне бюро України, а також заява підозрюваного Крючкова про вжиття заходів безпеки. Звернення постановив після цього, значить, тут є розглянувши матеріали кримінального провадження, а також враховуючи значний суспільний резонанс зазначеного кримінального провадження, дійшов висновку щодо наявності реальної загрози життю та здоров'ю підозрюваного Крючкова ДВ та наявності підстав для застосування заходів безпеки особи, яка бере участь в кримінальному судочинстві. Постановив звернення заступника Генерального прокурора України, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницького Н.І. щодо застосування відносно підозрюваного Крючкова Д.В. заходів безпеки, а також відповідна заява підозрюваного Крючкову задовольнити. В мене питання, а чому була небезпека і як це все виглядало? Якщо не я просто знаю, що ви тоді написали в Німеччині заяву, що хочете дати покази, але що трапилось? Реально когось там вбивали чи що? Ну, це деталі, якщо дозволите, Борислав, я оголошувати не буду, оскільки це дійсно приватна безпека. Проте дійсно так, і вже через кілька днів я залишив територію України і повернувся до своєї родини. В подальшому
всі намагання надати виправдовувальні покази були знівельовані саме через позицію керівництва НАБУ, як попереднього, так і теперішнього. І в результаті подібних маніпуляцій в сухому залишку, в матеріалах кримінальної справи, в матеріалах обвинувачення або зникли, або не розголошуються саме матеріали про начебто не встановлених осіб. Скажіть, будь ласка, чи були здійснені напади або якісь дії, які призводили до летального наслідку в вашій справі? Інший підозрюваний директор Запоріжжяобленерго за загадкових обставин, я не кажу, щоб не потрапити під відповідальність, був за певних обставин був позбавлений життя в молодому достатньо віці. І таким чином серед обвинувачених і начебто організаторів органи НАБУ залишили особисто мене. І на даний час справи ще розглядаються в судових інстанціях, проте перші судові рішення такі, що за 2 обвинувальними актами призначили 25,5 років ув'язнення. Така ситуація мене не дуже радує, але і не дуже обходить, тому що я дійсно і не сподіваюся після того, що я пройшов за ці 12 років, і не сподіваюся на об'єктивність або якусь мінімальну законність, проте те, що сьогодні оголошує вже самі судді апеляційної палати ВАКС, вже змушує мене прийняти якусь позицію захисту і може, я не знаю, привернути увагу якусь свідомої частини суспільства, яка, мабуть, колись пройде період дії цього щеплення про імітацію бурхливої антикорупційної діяльності у суспільства, і суспільство почне розглядати дійсно результати такої антикорупційної діяльності. В чому причина? В чому причина, що всі гучні справи провалюються? В чому причина, що держава не отримує жодної копійки в нашій справі не відшкодовано за 12 років? Жодної копійки. Скажіть, будь ласка, а є ці гроші, наприклад, ви кажете, жодної копійки не відшкодовано, але ці ж гроші кудись виведені, ви кажете, на них були придбані активи. НАБУ могло відслідити, куди виведені гроші і що придбано на ці гроші. І після цього НАБУ ж могло, я ж розумів, якось накласти арешт. Борислав, не те, що могло, воно все прослідкувало, всі ці матеріали, все є, все задокументовано, проте в подальшому, якщо дати хід розслідуванню об'єктивний та законний, то треба ж приймати і процесуальні рішення. Наприклад, якщо ми заговорили про один з переліку активів, це А-банк. Цей банк був придбаний Суркісами за декілька тижнів до націоналізації Приватбанку. Тобто, фактично, активи виводились із Приватбанку. На сьогоднішній день банк за результатами 2025 року отримав 1 мільярд 800 мільйонів прибутку. Тому, якщо буде прийнято прокурором процесуальне рішення, якщо порахувати за 10-12 років, це те, що недоотримала держава. А треба було прийняти лише одне прокурорське процесуальне рішення – накласти арешт на активи, які давно відомі. І передати це в інтересах держави, в державне управління. І щоб держава таким чином відшкодовувала в цей період
втрачені кошти, якщо дійсно є питання обвинувачення і якщо дійсно є нанесення збитків держави. Проте відповідати на питання, чому це не зроблено керівником або керівниками НАБУ, це питання, мабуть, не до мене, або не до вас, а до, може, читача, глядача і що це? Розклад, Да. розклад когнитивних здібностей прокурора чи фактична майнова зацікавленість? Про прокурора ми поговоримо трохи пізніше, тому що в моїй практиці це перший випадок, коли відвід прокурора просить сторона, яка отримала шкоду, держава. І це мене здивувало через пасивну позицію. Ну там далі ми це зачитаємо, я продемонструю ці документи, але в мене інше питання. Скажіть мені, будь ласка, які саме слідчі дії були по вашій справі? Чи пропонували вам якусь угоду, чи пропонували вам дати покази, і що відбувалося? Коли я намагався дати покази, суд відсторонив мене від участі у судових засіданнях. Просто не надав доступ до участі у судових засіданнях. Оголосив міжнародний розшук та арешт. Двічі оголошував міжнародний розшук та арешт. І у подальшому суддя ВАКС призначив мені захисника, який навіть не має адвокатської ліцензії. Тобто прийшла людина просто з вулиці, людина, яка позбавлена права на заняття адвокатської діяльності. І ця людина начебто представляла інтереси за моєї відсутності у цій справі, яка розглядалась заочно без моєї участі і як квінтесенція цих процесуальних дій суддя першої інстанції ВАКС визнав мене в одній справі невинуватим за статтями обвинувачення, де ще раз, це суддя ВАКС, Вищого антикорупційного суду України. Вони визнали вас невинним. Це перше. Ні, ви визнали невинним в як це, посадових злочинах, оскільки я не був державним службовцем і не займав відповідної посади за логікою НАБУ. Проте визнали мене винним у начебто привласненні цих мільярдів грошових коштів, які, до речі... Яка сума була виведена? Вибачте, яка сума була загалом виведена? Там по тих кримінальних обвинуваченнях 4 мільярди гривень. Це на момент 2015 року десь близько 170 мільйонів доларів. Така сума не маленька, я хочу вам сказати. Ви сказали, вас оголошували в розшук, але мені відомо, що ви спокійно пересуваєтесь в Європі, і в Європі ви не в розшуку. А на підставі чого? Мене не тільки оголошували в розшук, але й заарештовували заочно, приймали рішення про арешт. Ну, але європейці з цим не погодилися, я наскільки розумію. Так, їм, по-перше, відмовили 2-4 рази, а по-друге, я звертався до апеляційної палати ВАКС. Не всі, дійсно, не всі. Система хворіє, проте є ще люди, які випадково попали в цю закриту систему антикорупційних органів, і вони, апеляційна палата ВАКС, двічі скасовувала рішення про мій розшук та арешт як незаконні. Так, давайте повернемось тоді до справи. Далі. Ми зрозуміли, чому суд відмовляв НАБУ і ВАКС у вашому арешті. Але через що? Причини. В першому випадку, що ви не були посадовою особою, а в арешті чому відмовляли? Тому що нема якихось причин. Тому що суд апеляційної інстанції зважав. Я буду намагатися зрозуміти взагалі логіку цих дій. Ну, просто, дивіться, НАБУ подає, коли впевнені, а ВАКС їм каже, ніфіга. І я хочу зрозуміти, що відбулося.
Суд встановив, що я не пропустив жодного судового засідання і намагався приймати участь і надавати в тому числі покази через режим відеоконференції. Проте на моменті, коли суд мав досліджувати саме ці матеріали ОРД, що стосуються цих невстановлених осіб, коли період дійшов процесуальний до надання вільних показів, мене позбавили можливості виступати у суді і перейшли у режим, так званий спеціальний режим, без участі взагалі обвинуваченого. Тобто ані я, ані мій захисник не мали можливості представляти свої інтереси під час судового засідання. Зрозуміло. Європейська практика. Крокуємо далі, щоб зрозуміти. Ви назвали, що попередня це більше 4 мільярдів грошей, які виведені з рахунків держустанов і отримані приватними особами. Чи пропонувала вам НАБУ і САП назвати людину, яка отримувала? Тому що, наприклад, мені хочеться зрозуміти, в справі є навіть в НСРД, в слідчих діях, негласних слідчих діях, розшукових діях, які проводили НАБУ і зачитувалися в суді, є момент про перерахування грошей. То чи пропонували вам, хоча нафіга ви, вибачте, будь ласка, не потрібно було НАБУ, щоб як свідок, якщо в них вже є НСРД. Я зараз поставлю це відео. Я вам диктував навіть нові обставини. Вибачте. Між рахунками Зараз, секундочку, я знову поставлю от тут. депутата приватними рахунками та рахунками енергомережі проводились транзакції, які свідчать прямо, що вигодоотримувачами гроші, де гроші, які начебто вкрадені у державу. Якщо ви не бажаєте їх шукати, то відмовляйте, будь ласка. Це якраз в руслі цього дияволого. Ще раз, на самому початку сказано, що гроші пішли на рахунок Суркіса. Дмитро Васильович, я вам диктував навіть нові обставини. Між рахунками Григорія Суркіса, народного депутата, приватними рахунками та рахунками енергомережі проводились транзакції. Вибачте, будь ласка, якщо проводилися транзакції між приватними рахунками і державними установами, то далі що? Далі перерва в судових засіданнях найбільш ніж місяць, і переходимо далі на іншу стадію судового розгляду. Дослідження доказів на цьому закінчується, оскільки, як я наблюдаю, будучи безпосереднім учасником судових засідань, коли мова йде про керівника НАБУ, про зв'язки, про майнову зацікавленість, про дійсний рух, шлях грошей, ентузіазм слідчих органів, ентузіазм суддів спадає на нуль. І робиться все, щоб заблокувати виток цих матеріалів справи, оскільки в подальшому треба приймати якісь інші процесуальні рішення на рівні НАБУ, на рівні слідчого органу. Це треба виходити з ініціативою і приймати рішення про накладення арештів, про притягнення до відповідальності. І в нашому випадку, коли я в судовому засіданні кажу, що дайте мені можливість, оскільки те, що ви мені призначили 25 років, то я переживу, я відстою свої інтереси самостійно в Європейському суді. Проте, якщо ви дійсно маєте на меті повернути кошти до держави, то ось у вас в матеріалах справи особи, ось у вас в матеріалах справи свідки, яких ви уникаєте, щоб викликати до суду. Про це говорять безпосередньо потерпілі, яких я навіть в очі не бачив ніколи. Розумієте? Розумію, але почекайте, все ж таки, НАБУ пропонувало угоду,
І якщо пропонувала, то чому не погодились? Чи не пропонували? І тоді чому не пропонували? Мені пропонували не піти на угоду та поїхати з країни. Ну, А хто пропонував? керівник НАБУ. Особисто вам? Особисто мені. А прізвище у керівника НАБУ є? То був Ситник, з цим новим я не знайомий, проте його дії ще красномовніше свідчать про, бо зараз зачитуються матеріали при вже новому керівнику НАБУ. Мені Так. розповідали, що були начебто домовленості. Домовленості про те, що хтось комусь там щось, і домовилися про те, що вам давали гарантії, що вас ніхто не буде притягати, і все в НАБУ домовлено. Навіть пролунало це на записах. Я зараз це виведу. Олександр Володимирович, так. Так, це розмова між Дмитром Васильовичем, Ігорем Михайловичем і Володимиром Іллічем. Крючков, да, Ігор Михайлович, Суркіс, смотри, мені позвонив. Ваша честь, ви можете одразу донизу спускатись, щоб не втрачати час. Донизу другої сторінки. Низ другої сторінки. З якого місця? Ну, Дима, ну ты же умный парень. Да, Дима, ну ты же Куда умный ты парень, идёшь? что-то не так. Куда ты идешь? Ты понял меня сейчас в контору во вторник. Крючков, да. Суркис, пускай они, нецензурная лексика, будут делать то, что мы будем говорить, они будут делать, пойдут вообще нецензурная лексика. Далее, Крючков, все, я услышал. Суркис, давай возьмем высотку, закрепимся и все. Понял меня? Крючков, Игорь Михайлович все услышал. Суркис, не выполнили твою команду одну, я сразу знаю, куда набрать и прочее. А раз не выполнили команду, это чревато потерей денег. Чревато денег, пускай мне компенсируют. Понял меня, раз они так подписываются. Крючков, да. Суркис, все, давай добренько. Кимець. Ну, здесь речь идет о чем, что указанные джентльмены декларировали, ну, что подтверждает, собственно, материалы, которые не хочется открывать, но что руководитель НАБУ в свое время получил денежные средства, они полностью выполняли все указания этих джентльменов, и лично мне было на протяжении вот этих нескольких лет первой инстанции было четко обещано, что все договоренности действуют и так далее, то есть никаких последствий у тебя не будет. Вот, у нас есть четкие договоренности, но исходя из последствий, у них четкие договоренности действуют только в сторону выгораживания прокурором Суркиса, а в остальном не действуют. Поэтому, с учетом того, что была еще угроза жизни, поэтому я своевременно не давал этих пояснений. Вот. Ну и теперь как бы уже давайте дослеживать. То есть это речь идет о том, что прямая связь существовала между... Ви кажете, прямий зв'язок, існував прямий зв'язок. Тож, що відбулося? Можете пояснити? Суркіси вам давали якісь гарантії, казали, що все домовлено, чи навпаки, вони мовчали і казали, що Діма, давай покази, все супер. Ну, передумовою, що все нормально, було не надання показів, проте... Це була умова з боку кого? Передумова з боку як Суркісів, так у подальшому і керівництва НАБУ, оскільки мені... Вам пропонували зробили... помовчати, вибачте, що перевів, просто я хочу конкретики. Вам Так. пропонували мовчати. Мені зробили всі умови створили, щоб в мене була можливість виїхати без будь-яких обмежень, я ж не А чи втікав. правда, вибачте, а чи правда, що вам видали паспорт в НАБУ ваш і сказали, вали Повернули звідти? паспорти, так, повернули паспорти, зняли браслети, зняли арешт з особистих рахунків, ще навіть в подальшому ще і перерахували на мої рахунки з держави кошти, майже 40 мільйонів, і дали можливість, НАБУ організувала, дали можливість їх вивезти з країни. Це в якому році було? Ну, 23 рік, 23-24. Так, почекайте, ми ще зараз до цього повернемось, тому що я вже, це трохи вже овер навіть для мене. Ще раз,
щоб я зрозумів, вам дали паспорти і сказали, вали з країни, все, але не давай покази. Дивіться, я хочу запитати, чому так для НАБУ важливий Суркіс? Ви можете мені пояснити? Бо для мене це дивна ситуація. Я поясню, чому. Якщо б для СБУ я б ще розумів, тому що ще в листопаді 25-го року журналіст Бурбас написав, що екс-голова СБУ позичив 500 тисяч євро Ігорю Суркісу, коли було потрібно закрити борг у казино. Більше того, Бурбас стверджує, що екс-голова СБУ Іван Баканов живе на базі Динамо і тренується на тій базі. То якось зв'язок цей зрозуміло. Тим більше, якщо я не помиляюсь, виправте мене, але Баканов колись працював в компанії, якою володів Суркіс і Медведчук. Тут зв'язок я розумію. Я, до речі, правий? Він працював в цій компанії? Напевно, що так. Тоді в мене запитання інше. А що ж трапилося в 23-му році? Що вас так виштовхали з України, і чому так за Суркіса тримається зараз? Тому що вони дають голоси в Верховній Раді. Чому? Що можете пояснити? Дивіться, я маю свою позицію, проте, чесно кажучи, не хочу її нікому нав'язувати. Нехай, може, висновки кожен робить свої. Але є таке прислів'я: риба гніє з голови. От давайте подивимось на бекграунд, життєвий досвід керівника НАБУ. Це людина, яка була притягнута до кримінальної відповідальності за певний кримінальний вчинок. Вірніше, за підкуп виборців. Щоб уникнути цієї кримінальної відповідальності, це ж журналісти віднайшли цю інформацію, діючий керівник НАБУ придбав собі дитину. Придбав собі дитину, щоб завдяки наявності цій малолітній дитині уникнути кримінальної відповідальності. У подальшому ця людина з високими моральними якостями та як орієнтир, як взірець для інших працівників НАБУ очолила це відомство. І якщо читач чи... Я вибачаюсь, мова йде про Слухайте. Семена Кривоноса, я правильно розумію? Мова йде про про його Семена справу, Кривоноса. коли Якщо він- хтось 10 з 10, 1 з 10 або 1 з 1000 скаже, що ця людина дійсно працює в інтересах держави або обійде стороною спокусу отримувати гроші і не робити те, що він повинен робити за законом, а за законом треба було просто притягнути їх до відповідальності і арештувати і передати в державу активи, обленерго, банки, інше майно і повернути державі ці кошти, щоб ці кошти працювали на державу. Проте нічого з цього не зроблено. Не зроблено з мотивів або неуважності, або непрофесіоналізму, або, як стверджує потерпіла сторона, майнової зацікавленості. От це питання, нехай на нього відповідає і частина суспільства, яка не дивиться рекламні ролики, наприклад, я знаю, НАБУ і САП, і, може, Михайло Ткача не дивиться. Дивіться, я знаю велику кількість людей, як в НАБУ і САП, які порядні, патріотичні і які працюють в інтересах держави. Але в мене теж є питання до Семена Кривоноса, бо я знаю точно, і це згідно матеріалами справи, які в відкритих реєстрах, що він повинен був сісти за скупку голосів в інтересах Батьківщини на виборах. А тоді він в суді приніс справку, що в нього є одна неповнолітня дитина, ще одна, тут 3 дитини, одна з них неповнолітня, він на забезпеченні, уникнув відповідальності, потім з'ясувалося, що дитина не його, і він відкинув цю дитину, але ж про це він навіть не повідомляв всю історію на конкурсі НАБУ. До речі, тут запитання до наших партнерів, які повинні були б сказати, до антикорупційних активістів, які повинні якось це підіймати цю тему. Хоча, там зрозуміло. Там Є теж свої- не краща ситуація, Борислав. Але Там почекайте, теж не дивіться, набагато краще. У нас взагалі з відбором багато запитань є. У нас Князєв, суддя Вищого антикорупційного суду, теж був відібраний іноземними партнерами. Тому там запитань багато більше, ніж. Але хочу повернутися до вашої справи. Все ж таки, є докази того, що Суркісів інформували. Це знову
з НСРД виходить і ваших показів на суді. Я хочу це теж продемонструвати, щоб ви це прокоментували. Квінтесенція. Мова йде про те, що коли була порушена кримінальна справа, мене викликали до НАБУ, і обидва функції мене запевняли, що і підтверджували це обставинами. По-перше, під час арешту грошових коштів на рахунках енергомережі були наявні грошові кошти, по 300 мільйонів залишалось. І мене попередили заздалегідь, що органи НАБУ будуть накладати через судове рішення зазначені арешти. І заздалегідь, це в матеріалах справи теж підтверджується, за 2 години до накладення арешту зазначені кошти були виведені. У подальшому ці кошти були виведені на братів Суркісів. Щоб я зрозумів, ці гроші були виведені, ви кажете, на братів Суркісів. Поясніть, будь ласка, цю схему, і як можна було заздалегідь вивести гроші, тільки маючи інформацію про те, що вони будуть заарештовані, тому виводили? Безпосередньо самі представники НАБУ попереджали про майбутні дії, про накладення арештів і давали можливість в оперативному порядку перерахувати ці кошти на інші рахунки, щоб коли вони приходили вже до банківської установи, на рахунках були нулі. Це дійсно так є, це не моя вигадка, це матеріали справи, які є сьогодні у суді і які за певних обставин намагаються приховати. Так, ці обставини є. Але знову ж, я б намагаюся в цій справі розібратися остаточно. Я знаю, що якщо щось ходить як качка, якщо щось крякає як качка і виглядає як качка, то це і є качка. То чи зверталися ви тоді про можливе отримання хабаря в керівництвом НАБУ з метою допомоги вийти комусь з-під підозри, а також з метою виведення своїх грошей? Чи звертались ви до цього до правоохоронних органів з таким зверненням, чи ні? Ну, звісно, звертався. Це було ще 2019 рік, і на початку свого ентузіазму і ваш колега Микола Ткач починав розслідування про те, як я розумію, потім йому сказали, там знімай, тут не знімай, і в подальшому ця справа була похоронена. Проте в матеріалах справи наявні навіть розписки про отримання грошових коштів. Від кого? Борислав, я боюсь зараз перевищити свої повноваження, щоб... Але прізвище людей є. І якщо у випадку надам безпосередньо... Прізвище людей є в цьому матеріалах справи? Так, безпосередньо є, звісно, прізвище людей. Всі ці люди, вони відомі, вони виступають сьогодні, представляють інтереси цієї установи антикорупційної. У нас знову якісь невідомі особи. Знаєте, у нас вся країна не знає, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Зараз у нас знову такі ж невідомі особи, але з одного боку в вашій справі, в іншого боку в НАБУ. Оця суцільна невідомість і невизначеність просто дратує. Навіть не знаю, що сказати. Але, знаєте, я можу сказати одне, що це перший тільки ефір, який буде по ваших справах. Бо коли ви погодилися розповідати, ми підіймемо всі ті теми, про які ви мені розповіли, і від яких, ну, скажімо так, залишки волосся на моїй голові стали дибки. Але давайте все ж таки повернемось до всіх цих історій. Скажіть, будь ласка, історія з прокурором. Бо в моєму житті було багато всього цікавого. Але перший раз я бачу, як держава вимагає відсторонення прокурора САП через пасивну позицію і фактично звинувачує його в хабарності. Я хочу вивести це на ефір, на екран, щоб люди побачили, що це не припущення. От так. Я зачитаю. Це для всіх нас, щоб всі розуміли, що відбувається. Це історія, це заява
від представника потерпілого ПАТ Черкаси Обленерго, адвоката Коваленка, до Вищого антикорупційного суду України, де він звертається про те, що про відвід прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора Кімлика РВ. І далі найцікавіше. Я продемонструю, щоб знову ж ніхто не думав, що ми жартуємо, або якось там це наше припущення. Це офіційне звернення. В ньому звертаються, що так як за час судового провадження у справі прокурор Кімлик РВ, надаючи суду докази протиправної діяльності обвинувачених, обмежився лише малою частиною зібраних органом досудового розслідування доказів, а це понад 300 томів матеріалів, і через те, що прокурор займає у суді пасивну позицію та не реагує належним жодним чином на такі клопотання, що може створити у суду враження недостатності та слабкості наданих доказів для доведення вини обвинувачених, а далі, будь ласочка, поведінка прокурора може бути або протиправною, я зараз покажу, бо я читаю це трохи з іншого, от тут, будь ласка, і причиною такої різкої зміни поведінки прокурора може бути або протиправний тиск на прокурора з боку обвинувачених, або отримання певної неправомірної вигоди прокурором з метою відмови від вчинення ним необхідних процесуальних дій та прийняття рішень. Інших логічних обставин, які б так вплинули на об'єктивність прокурорів при прийнятті ним рішень чи вчиненні процесуальних дій, не існує. І далі. У будь-якому разі всі ці обставини свідчать про упередженість та особистий інтерес прокурора у непритягненні обвинувачених до реальної кримінальної відповідальності за вчинені ним кримінальне правопорушення. При цьому така протиправна зацікавленість прокурора Кімлика створює конфлікт публічних і приватних інтересів прокурора. І, щоб ніхто не думав, що ми жартуємо, будь ласка, це представник позивача, потерпілого. Я чесно кажу, я показав ці документи деяким експертам. Вони кажуть, що це історія, яка повинна була призвести до відсторонення того прокурора взагалі від роботи в САП. Але цього не сталося. А що Борислав, сталося? не сумнівайтесь, він ще премію отримає в кінці року Від САП? за відмінну службу. Так. На жаль, так працює система. На жаль, так. Скажіть, будь ласка, якщо серйозно, ви можете пояснити підхід прокурора і чи можете ви підтвердити звинувачення потерпілої сторони? Я, до речі, ніколи не бачив, щоб потерпіло казали, дуже поганий прокурор, погано нас захищає. Отак от в державних справах. В різних буває, але в державних, щось це цікава ситуація. Вам на це питання відповів керівник колегії апеляційного суду ВАКС, коли зачитував матеріали ОРД зі слів Суркіса. Вони взяли на себе зобов'язання і повинні їх виконувати. А отже, зобов'язання були не притягнені у захисті активів, що придбані за ці кошти виведені, і не притягнені до відповідальності. І саме цим завданням, моє переконання, на переконання, як ви бачите, потерпілої сторони, інших учасників провадження, і намагається впоратись прокурор представляючи інтереси держави. Є ж такий не тезис, а головна, так мовно кажучи, прокурорська доктрина вести слідство так, щоб не вийти на самого себе. Проте, розумієте, якщо матеріалів дуже багато, фактів дуже багато, а прокурор, м'яко кажучи, не відповідає своїй зарплатні і професійній кваліфікації, то трапляються подібні витоки. І суд в даному випадку, певні судді, всіляко прикривають недоліки роботи прокуратури тим самим, що не надають можливості виступити у судових засіданнях, не надають можливості розкрити матеріали. І про це саме ж і говорить потерпіла сторона, що не розкриваються матеріали, які свідчать про те, хто саме
був вигодоотримувачем, оскільки їх не важко знайти, їх не важко нащупати ці гроші і повернути до державної власності. Дивіться, для того, щоб поставити, це не крапка, це кома в цій історії, я покажу одну з розшифровок НСРД. Це дуже цікава історія, вона варта уваги. Я зачитаю її. Прослуховування аудіофайлу 29.07.2015 встановлено наявність на ньому спілкування осіб з голосами схожими на Кузьмінську Світлану Олександровну та нестановленої особи такого змісту. Нестановлена особа. Да, Дмитрий Васильевич. Особа. Нет, это Света. Не снова слово. Да, Света. Особа. Андрей, ты? Да, да, Андрей. Особа. Андрей, слушай, нужно поехать в Саваж, забрать деньги и 600 завести в приемную Игоря Михайловича. Не становлена особа. Игоря Михайловича, да? Особа. Игоря, да, вот. Остальное в офис. Не становлена особа. Ага, то, что дадут 600 завести Игоря Михайловича, остальное все завести в офис, отдать Наташе надо, да? Особа. Да. Не словно особо. Хорошо, я понял, а ми, двигається, не знаємо. Ну, Діма, далі зрозуміло. Вибачте, будь ласка, а про кого йде мова? Щоб крапочку тут поставити. Це ж питання відповідає теж суддя. Мова йде про Суркісів. Це лише один з випадків, а таких випадків там десятки в матеріалах справи. Проте, коли суддя починає і розуміє, про що йде мова в матеріалах, оголошуються перерви на місяці оголошуються, розумієте? Не на день, два, три, на місяць оголошується перерва, потім переходять до інших стадій, не можуть знайти матеріали, гублять, ти їм подаєш ці матеріали в фотокопіях, кажеш, в такому-то томі, на такому-то диску, там-то в ці документи, ось ці перерахування. І судді теж в певній незрозумілості дивляться на прокурора. Прокурор каже, нічого не бачу, не можу встановити, не розуміємо, хто ці особи. Ну, на прикладі тотожного, як ви нагадали про Вову, тільки, на мою думку, зараз в фокусі уваги Вова, Цукерман, Штіпельман. В ті роки це були Суркіси, і коли пішли круги по воді, то НАБУ одразу достає з рукава якусь нову тему і тиражує її у засобах масової інформації, щоб відвернути увагу від дійсно системних порушень і системних глобальних порушень, де мова йде про дійсно великі гроші, про мільярдні операції. А ви хочете сказати, що у Міндіча там не системні виведення грошей, там не величезні бабло? А ви хочете сказати, що 1,5 роки НАБУ начебто спостерігало за Міндічем, і в самий останній момент він случайно пересік територію України? 1,5 роки. Це дивіться. Я маю свою позицію і думку, яка ґрунтується на майже 12-річному досвіді з тим, як, на жаль, працює ця система під керівництвом конкретних осіб. Я не кажу про всю систему, я кажу про ці випадки, які дійсно становлять суспільний інтерес, як Одеський припортовий завод, як виїхав Боголюбов, теж знайшли, да, за допомогою співробітників НАБУ. І так далі, і так далі. Тому я маю певну позицію, оскільки маю, напевно, більше, ніж ви, власного досвіду спілкування із цими джентльменами. Дивіться, я не сперечаюсь, в мене питання інше, чому 1,5 року за ним слідкували і давали йому можливість сидіти на всіх цих схемах 1,5 року, замість того, щоб пресікти їх миттєво. Оце в мене питання є. А про все інше, треба теж запитувати. Більше того, я пам'ятаю, як навіть Углаву звинувачували в тому, що він зливав інформацію. Його звільнили, а потім з'ясувалося, не він зливав, а зливи і далі тривають. Оце найцікавіше. Але дивіться, в цій ситуації я хочу, щоб ви просто мені пояснили, а які попередні підсумки можна зробити? Перше, держава повернула собі гроші, схеми зламані, винні, покарані. Зараз ці схеми не працюють.
Ну, зараз, якщо ми з вами говоримо про конкретних персонажів, давайте теж коротко проаналізуємо ситуацію. Брати Суркіси контролюють два найважливіших, найактивніших обленерго сьогодні в країні – Львів та Прикарпаття. А інші акціонери цих обленерго – це Коломойський та Медведчук. Активи Коломойського арештовані, активи Медведчука арештовані. Брати Суркіси володіють лише 25% в цих компаніях. Проте, за дивних, незрозумілих обставин, саме вони сьогодні осідлали ці потоки грошових коштів. І саме на них не звертає увагу керівник НАБУ. Про це, Борислав, ми про це кажемо, для вас, для мене зрозуміло, що достатньо простих процесуальних рішень, щоб відновлювати справедливість, для того, щоб накласти арешт на ці рахунки. А зараз відбувається те, не виключно, що після нашого ефіру така ж ситуація, як з тим, що покинув Міндіч територію України, буде із героями нашої розмови з вами. Почекайте, ну ні, не буде, тому що треба ж займатися Динамо Київ. Інший повинен голосувати в Верховній Раді. Ну як вони покинуть свої справи? Так, мабуть, ви праві в даному випадку. Ставки не треба робити на... Бачите, сарказм працює, і це непогано. Так. Але якщо без всяких жартів... Проте ми все ж таки готуємо, відповідаючи на питання угоди зі слідством. Я мав на розмову, і не одну розмову, але я поставив умову, щоб це була публічна угода. Коли в цій публічній угоді будуть фігурувати матеріали, щоб я був впевнений, що як декілька років, 19 років, як 10 років тому, ці мої дії дійсно призведуть до якихось результатів та правових наслідків. Якщо це йдеться про те, що лише використати ці обставини, щоб черговий раз надати можливість переоформити, скрити ці активи і ніякої дійсно результату ніякого не отримати, то, звісно, на такі умови я не погоджувався. Проте на відкриту угоду зі слідством мова йшла, проте в ній не був зацікавлений керівник НАБУ. Це перша людина, яка роздає команди, яка приймає рішення щодо справ, де фігурують значні обсяги грошових коштів. Ви собі запам'ятайте, риба гниє з голови. Немає ніякої, це ілюзія, відстороненість, незалежність слідчого, або незалежність прокурора, або незалежність детектива. Це все фікція, яку намагаються одягнути, сову на глобус натягувати, а вона не натягується. Розумієте? От. Ви бачите, що ані прокурор, ані тим паче детектив не є самостійними особами і незалежними особами. І можливо, і питання Тимура Міндіча сплило саме через те, що з'явилась вирогідність витоку інформації через те, що певний прокурор покинув посаду, який мав досвід і мав негативні стосунки з керівництвом, покинув посаду, але мав доступ до інформації. Певні детективи і начальник слідства покинули свою посаду або зійшли у конфлікт, може той самий Углава. І керівник НАБУ зрозумів, що витік інформації є очевидною перспективою. І треба, відповідно, це очолити, а не доганяти поїзд. І таким чином була сформована ситуація, при якій хтось відкрив на певний час кордон, надав можливість дійовим особам покинути
Зараз сидить у СІЗО міністр Галущенко. Ну, зараз заплатить він там 50-100 мільйонів. Проте 1,5 року слідства. Ви за 1,5 року слідства потратили державних коштів в десятки разів більше на власне утримання та власні самореклами про боротьбу з корупцією. Ви потратили державних коштів в десятки разів більше, ніж отримаєте з цього Галущенка. І ситуація з цим Галущенко за рік, за два зніде нанівець. А всі особи покинули територію України. І грошей ніхто не знайшов, не повернув. А от дивіться на результат, розумієте? А не на фікцію, не на пил в очі. Що це ж не досягнення, розумієте? Розумію. І в нашому випадку мова якраз про те йшла із керівником НАБУ, із прокурором, про те, що якщо ви гарантуєте, що ви дійсно приймете якісь процесуальні рішення, а не приймете гроші з тієї сторони, великі гроші, як ви розумієте. Дивіться, я погоджуюсь з тим, що з цим треба розбиратися. НАБУ і САП мають зайнятися цією справою і дати відповіді на запитання, які ви сьогодні озвучили. Мені дуже цікаво буде подивитися, як буде на це реагувати і наші професійні громадські антикорупціонери. Тим більше хочеться подивитися, як громадська рада при НАБУ зараз новосформована на це відреагує. Бо як мінімум це вимагає перевірки, а як максимум примушення до процесуальних дій. Хто ж ці невстановлені особи, яких в суді називали десятки рази, а в НСРД вони всюди? Якщо на записах є інформація про хабар керівництва НАБУ, то чому не названі ті, хто взяв гроші, і ті, хто передавав гроші? Чому вони не покарані? Де гроші, які взагалі вкрадені в держави? Чому вони працюють на інших і допомагають збагачуватись їм? І взагалі, на кого працюють сьогодні ці гроші? Точно на Україну? У мене я не впевнений. І сподіваюся, що наші антикорупційні органи незабаром зможуть дати відповідь. Але, пане Дмитро, з цим кейсом ми більш-менш розібралися, хоча я знаю другу частину, і ми до неї повернемось. Ви обіцяли, що ми зробимо декілька ефірів, тому я знаю, що є інші кейси, і до яких ви маєте теж відношення. До деяких там взагалі щось страшне, бо там на когось забули накласти санкції, хоча це підсанкційні особи. Чи можете ви для початку хоч розповісти щось про них, щоб згодом більш детально це обговорити? Дивіться, Борислав, в одному з матеріалів, які зараз знаходяться на розгляді у суді, мова йде про підприємство Дмитра Фірташа. Це начебто підсанкційна особа, і начебто не може... Чому начебто? На нього наклав санкції Володимир Олександрович Зеленський, президент України, той, який, правда, не знає, хто такий Вова, який будує будинок в династії, але хто такий Фірташ, схоже, він знає і санкції наклав. Тож всі його підприємства, які працюють в Україні, повинні бути під арештом і під контролем АРМА. Так, але це ж вибіркова така ситуація, і коли мова йде про ті підприємства, які за інформацією, яка теж наявна в матеріалу справи, працюють під прикриттям керівника НАБУ, а мова йде про найбільше найбільше хімічне підприємство в Україні діюче Черкаський Азот, то якщо його відкрити реєстр, то побачите, що є бенефіціаром є якраз Фірташ Дмитро Васильович цього підприємства. І підприємство є надприбутковим, експортує продукцію навіть під час війни. І держава отримує гроші за нього, правильно розумію? І продовжує працювати. Більше того, за участі та під керівництвом нинішнього очільника НАБУ, цій особі були реструктуризовані на десяток років без штрафних санкцій та пені борги на 120 мільйонів доларів. Просто-напросто. Стоп, за що? Як може реструктуризувати борги підсанкційному олігарху?
Борислав, це треба, щоб ви передивились певні судові засідання, і Ну, сам вони суддя ще не сидить йорзає, він розуміє, що щось тут не так, щось іде не по плану, і прокурор, і ну, дуже певною мірою цікаві засідання. Проте так, це за певних обставин можливо, і за певних обставин навіть керівник НАБУ супроводжує ці операції по наданню цій підсанкційній особі таких подарунків на майже 2 мільярди, це 2 мільярди в цінах десятилітньої давнини. Давай так, ще раз, щоб я зрозумів. Гроші за це підприємство отримує Суркіс з прибутку цього підприємства чи держава? Ой, Суркіс, Фірташ чи держава? Ні, безпосередньо Фірташ має можливість не заплатити, мав можливість і скористався її завдяки керівнику НАБУ не заплатити державі. Ми, в свою чергу, звертались до керівника НАБУ із заявою порушити кримінальну справу. Ми є головними кредиторами цього підприємства. Це не в інтересах держави. Керівник НАБУ нам відмовляв в цьому. Ми пішли далі в антикорупційний суд. Суд зобов'язав НАБУ порушити справу. Супер. Зобов'язав. Вони порушили справу. І через декілька тижнів опять її закрили. Ми ще раз пішли в суд по другому колу. Суд ще раз зобов'язав відкрити справу. І в подальшому, ну, Фірташу все ж таки вдалося за допомогою очільника НАБУ реструктуризувати собі цю заборгованість. А стосовно взаємозв'язку, оскільки, знаєте, ми зараз подали до дисциплінарного комітету УЄФА документи. Це на ваше запитання, яким чином функціонують гроші. Підприємство Фірташа Остхем, до складу якого входить це підприємство Азот, є спонсором Динамо Київ, було багатолітнім спонсором Динамо Київ. В подальшому Приватбанк, який був націоналізований і який сплачував, і, я так розумію, і герою невстановленому Вові, і спонсорував Динамо Київ. Другий спонсор Динамо Київ. Третій спонсор Динамо Київ – це А-банк, який придбаний Суркісами за гроші, які не можуть знайти певну кількість років ані НАБУ, ані САП, і не можуть ідентифікувати цих осіб. І ось вам і відповідь, яка лежить на поверхні, щоб не надавати її самостійно, як функціонують ці гроші. В подальшому вони дійсно ж легалізуються через якісь там певні трансфери. І буде дуже дивна ситуація, коли європейські інстанції почнуть розслідування і прийдуть до висновків набагато раніше, ніж це зробила українська антикорупційна система, маючи у себе на столі і в записах всі первинні докази. Пане Дмитро, у мене останнє запитання. Я вас відпускаю, тому що Будь ласка. розумію ваш час. Я правильно розумію, що ви зараз звинувачуєте Семена Кривоноса в тому, що він допоміг підсанкційному олігарху Фірташу вийти з-під санкцій або якби фактично отримати прибуток там, де він не міг це зробити. Я правильно розумію чи ні? Ну, це ж на документах, це ж не пусті слова на пустому місці. А це НАБУ зверталося до когось там, щоб дозволили? Ні, це ми, я як особисто, як власник підприємства, яке було головним кредитором в процедурі банкрутства, звертався і оспорював у всіх судах, визнав незаконною угоди про реструктуризацію Фірташу. Попри те, ми подавали заяви про участь, про порушення справи, про участь, про захист інтересів держави до керівника НАБУ, проте він відмовлявся, не бачив в цьому підстави, суди його зобов'язували це зробити, ну, але ж він зробив навпаки, оскільки там була пряма зацікавленість зробити ці розстрочки та реструктуризацію цьому джентльмену, і ну,
Далі висновки ви Схоже. самі зробите. Схоже, що ми будемо говорити з вами, я знаю про що в наступній програмі. Хочу вам подякувати взагалі за інформацію. Ну і запитань стало більше, скажу чесно. Я сподівався, що відповідей буде більше, але стало більше запитань. Вам я дякую і сподіваюся, Радий був побачити знову, да. за тиждень побачимось. До побачення. Дякую. Друзі, ну що, я вам хочу сказати, що ну так, мій офігіватор трохи знову зламався. А ви не забувайте ставити вподобайки, коментарі, підписуйтесь, поширюйте і чекайте на наступний ефір. Бо, схоже, він того більш ніж вартий. А ще поцікавтесь, а як таке може бути, що в справі є встановлені особи, а у звинуваченні вони вже не встановлені. В який момент і завдяки чому особи стали не встановленими? Цікаво ж? Відповіді будуть незабаром. Дякую вам, що дивилися. Дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка за те, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуєтесь ЗСУ. Бо саме ЗСУ запорука того, що у України є майбутнє. І схоже, що це майбутнє дуже непросте, але буде гідне. Бо будемо вичищати все те, що заважає Україні бути Україною. Дякую.